Любов така непередбачена любов, коли вже все потрачено, не йти, достатньо просто поряд, щоб ти не вийде на ні погляду світи. Достатньо знати, що ти є, і йти туди, де серце програє, нехай. Я вже не претендую на дива. Достатньо, щоб ти чув мої слова. Людина має займатися музикою не заради того, щоб отримати після концерту гонорар, а заради того, щоб мати бажання сказати щось цьому світові. У мене звук формується не в легенях, не в бронхах, бо там у мене мало місця, а десь отут. Особливо на високих нотах. Десь воно тут вібрує в мене. Я не знаю, як воно туди потрапляє. Постійно чутно, як я його хапаю. Постійно, в цьому є свій шарм, бо чутно, як я задихаюсь. Але саме цією манерою в мене взагалі нема проблем. Я можу взяти ноту і тягнути її дуже довго, і я не знаю, як це працює навіть. Для мене Глей це було чисто потусити з пацанами. Ми вже у Дніпрі і вирішили обкатати всі мости, які тут є. Да, Тарас? Мене позвали поспівати на трек на один. Ми зробили трек з бандурою, з Ярославом Джусьом. І, в общем, вони шукали етнічний вокал. А я в той момент викладала етнічний вокал для художників в інституті Бочука. І жінка сказала, беріть Катю, бо вона вміє співати, а вміє сочиняти. Сонце заховалося за хмари, десь там хтось готує свої чари. От я заспівала, ми записали, прикольно, а потім кажуть, а що робити? У нас вже є вокалістка, вони якусь там вокалістку вже на OLX знайшли. Вона така блондинка, красива. Кажуть, ну ладно, будеш стояти збоку на шейкері і грати, і бек-вокал співати. Я така, ну окей, мені все одно нічого робити було, у мене кар'єра рок-звізди не склалася. От, а потім так склалося, що якийсь був концерт, і якась вокалістка нас підвела, чергова. І кажуть, можна співати? Ну, може. Ми пару концертів так відіграли, і потім вирішили нікого не шукати. Ми пишаємося тим, що ми робимо. Нам подобається фольклор, нам подобаються народні пісні. Ми постійно їх співаємо там на репетиціях, гримерках. Наші дві бек-вокалістки приєдналися, ми там прям 4 голоси співаємо, і ми кайфуємо від цього процесу. Да Катя Катерина, да купеческая дочь, да где ты прогуляла, да цю темную ночь, да где ты прогуляла, да цю темную ночь. Ми всі різні, у нас різні там вподобання, взагалі різні погляди на це життя, різні умови, в яких ми виросли, але це не причина не любити один одного. Також у нас постійним лейтмотивом є ідея, що нам треба всім об'єднатися і зробити щось хороше.
Якщо ми об'єднаємося, то в нас буде більше шансів перемогти зло. І треба вірити у кожного. Зло – це те, що заважає відбуватися добру. Але зло повинно існувати, адже якби його не було, ми б не знали, що таке добро. Зло – це повна протилежність добру. Тобто, якщо добро – це відкритість і бажання робити щось хороше для один одного, для природи, для всього, що тебе оточує, то зло – це навпаки руйнування, агресія і несправедливість. У мене взагалі бажання співати виникло з самого дитинства, що цього дуже довго ніхто не помічав. І я сама, я виросла на Вітні Х'юстон, і я себе порівнювала з нею, розуміла, що не такий, то в мене класний голос, і я просто співаю все. І коли мене повели на вокал, то в музичній школі у нас тільки академічний вокал викладався. Мені почали ставити академічний вокал, і в мене був дуже кльовий, мені було 13 років, але в мене був дуже кльовий оперний вокал, дуже сильний. І всі дивувалися і казали, що все, ти будеш оперною співачкою. І моя вчителька сказала, ти маєш йти або на народний голос, або в оперу. А якщо ти підеш в естраду, я не буду з тобою здоровитися. Але в нас якраз на той момент в школі відкрилась рок-студія. Там прийшов дорослий чоловік, і в нього там було купа інструментів. До нього приходили діти, він кожному давав по інструменту і вчив їх грати музло. Але я коли це почула ці звуки гітари в коридорі, я була дуже сором'язлива. Я просто приходила, ставала біля підвіконня, там робила вигляд, що я когось чекаю, і слухала, як пацани грають, але дуже соромилась туди зайти. І я з дитинства просила маму, щоб вона мене навчила на гітарі грати. Вона класно грає на гітарі, співає. Я колись в молодості теж в рок-гурті грала. Але вона, якось ігнорила це все. Але я усвідомила, що я хочу бути рок-музикантом. Це саме та енергія, яка мені була близька. Я намагалась вдягатися так, як людина, яка слухає рок. Хоча я його і слухала. Я намагалась привернути себе увагу, щоб вони якось підійшли до мене і запросили в гурт, бо сама я не могла підійти. І в якийсь момент до мене підійшов один хлопець і каже, слухай, мене тут звуть в рок-гурт співати, але я не вмію співати. Але я сказав, що ти вмієш. Ти не хочеш? Я там мало сознання просто не втратила. На цьому місці кожного року відбувався звітний концерт нашої рок-студії. Ми всі виходили і валили метал на весь район. Тут стояв мікрофон. Я взагалі дуже хвилювалася, бо коли я прийшла на прослуховування в гурт, я була дуже невпевнена в собі. Я дуже соромилася взагалі, просто максимально була перелякана, бо пацани, які мене позвали на вокал, вони вже грали, в них вже був гурт, і вони навіть виступали не тільки тут, а їх ще й запрошували там біля ринка Афганець виступити, на якісь там уже міських заходах. І потім вони мені, я прийшла до них на репетицію, вони мені сказали, вивчи пісню «Їжачок» Фліта, потім «Лиш вона». І кажуть, ще є пісня «Кренбері зомбі», мабуть, ти її не потягнеш, А я така, окей. А потім послухала, вдома перепетірувала. Прийшла і «Міжачка» заспівала, але там тональність не моя була, мені було дуже низько, бо це чоловіча партія. З «Лиш воною» так більш-менш щось вийшло. А потім, коли почала співати «Кренбері зомбі», то всі такі зупинилися посеред куплету. Я подумала, що я зробила щось не так, а виявилося, що їм навпаки дуже сподобалось, і вони такі трошки шоковані були. І з цієї пісні в мене почалося все. Ми почали виступати. Ці пацани вони дуже давно грали, в них не було вокалу нормально. І потім, коли я прийшла, нас почали запрошувати на концерти. І ми почали виступати, нас навіть в Харків запросили для Ніжина. Це тоді була дуже велика така подія. Я вирішила, що мені треба піти звідти, бо це, я хотіла результату, хотіла постійно розвиватися, а це все стояло на місці 3 роки. Скільки тобі було років тоді? 19. Так. Але я ще їздила в Ніжин на репетиції дуже довго, бо я не хотіла, щоб цей гурт... Мені зараз дуже смішно про це думати, але на той момент я думаю, що це гурт всього мого життя, і саме з цим гуртом я досягну успіху. Але потім зрозуміла, що крім мене це нікому не потрібно. Я приїхала на концерт, а пацани на нього не прийшли. Вони вирішили, що їм це не цікаво. І я пам'ятаю, що я тоді розбила телефон,
Переїхала в Київ і мені стало легше. Почала шукати там музикантів. І це був дуже довгий процес. Бо я зрозуміла, що мало хто з музикантів думає про музику. Ну, принаймні, я таких ще не зустріла. Кожен хоче самовиражатися. Але він не думає про те, що для того, щоб музика звучала, треба, щоб кожен грав свою роль. І я дуже багато часу потратила на це все, і потім просто в якийсь момент зрозуміла, що я сама все зроблю. Але мені треба була гітара. Я влаштувалась в Макдональдс, щоб заробити на неї. І пропрацювала там дуже довго. Купила гітару і ноутбук. 4 роки. Ну, скільки вчилась в університеті, стільки і працювала. Якраз от, коли ці були пошуки, мої похождення по репетиціям, мені позвонили з Гуей. Ну, я перенесла в дитинстві 2 операції серйозних, і після другої, в принципі, я не мала вижити. Ну, тобто мені говорили, що дуже мало шансів, але ми спробуємо, все одно тобі втрачати нічого. Або зараз, або там через півроку, все одно, типу, це невиправний процес. Я дуже часто хворіла. Дуже довго хворіла, постійно. Але я думала, що це через те, що я постійно була в холоді. І, просто в мене простуда. А чому ти постійно була в холоді? Коли мені було 6 років, помер мій дідусь. А він тримав нашу сім'ю так в кулаку. І здавалося, що в нас все ідеально. Всі один одного поважають, і все в нас кльово. Коли помер дідусь, то почалась дільошка імущества, і так вийшло, що всім всього хватило, а моїй мамі ні. Він просто сказав, тобі будинок цей, а Світі побудуєте будинок і машину їй лишаю. Через 2 роки там була просто стройка, стіни, через які там вітер гуляв, ще вікна там забиті пленкою. Але дядя вирішив, що, це його будинок, дід же сказав, і він сказав, що все, вимітайте звідси. І ми з мамою пішли з дому. Він нас вигнав. Це була зима, пам'ятаю, ніч. Ми йшли по полю, було по коліна снігу. Ми прийшли до мами найкращої подруги, вона відкрила двері і сказала, Світ, вибач, це твої проблеми, не мої. І ми пішли далі. Це були 90-ті. Мама тоді працювала військова, і їм тоді не платили зарплату. І взагалі було нереально зняти житло якесь в Ніжині, бо просто на нього не було за що це робити. І почалася ця епопея з похожденнями, по друзям, якісь зйомки, знімання квартир, якісь незрозумілі роботи. Я постійно пропускала школу, і це все тягнулося до моменту, коли ми взагалі лишились без грошей, коли вже у мами опустились руки просто, і так я опинилась на стройці. На будівництві? Це той недобудований будинок? Так. Там, де з вікнами забитими? Так. Скільки тобі було років тоді? 10, мабуть, коли це все почалось. Ми там періодично жили в якійсь, взимку могли там жити, мами там були якісь відносини, ми могли там, але це не всім подобалось. Я пам'ятаю, що дуже захворіла, і мені треба було самою за дровами ходити там кудись. Ти потрапила в лікарню? Угу. Але я потрапила дуже пізно. І мене дуже довго лікували. Потім сказали, що мені частину легеня просто треба видалити, бо її не можна вилікувати. Але мама приїхала в лікарню, каже, це ж операція, я проти, і не треба цього робити. Лікарі сказали, вона не підписала цю бумажку. І я пам'ятаю, що в якийсь момент просто я відчула, що зі мною щось не те. Я втратила свідомість. І відчула, що в мене в роті якийсь присмак дивний. І все, я потрапила в реанімацію. Вияснилося, що в мене була якась пухлина, і вона просто... щось сталося з бронхами, якийсь сосуд лопнув. І все. У мене почалась кровотеча. І мені екстрено зробили операцію на швидку, і не пришили мені там бронх. І, в общем, пішов процес необратимий. У мене постійно в палаті помирали люди. І я просто така писала тоді дуже страшні вірші і пісні. Я зрозуміла, що я просто тут, не знаю, в мене
кукушка поїде. Приїхала мама, я кажу, забирай мене звідси. Я відчуваю, що мені стає гірше, але помирати тут я не хочу. Типу, забирай мене додому. Вона мене забрала додому, це була весна, пам'ятаю. Таке сонце світило, прям дуже тепло було. І я не знаю, що зі мною тоді було, але мене тіло просто не слухалось. Я типу, відчула в той момент, що типу, все, нам вдалося вибити направлення в Київ. А лікарі з Чернігова, вони сказали, їдь, але там стільки грошей треба, що типу, тебе ніхто там не прийме. Ми приїхали в Київ, пам'ятаю, вийшов хірург, подивився на мої знімки. Я пам'ятаю, такі сині, такі лікарняні облізлі стіни, з фарби така облуплюється. Я так просто головою вперлась, стою і думаю, це була моя остання надія. І я не пам'ятаю, чула, що він щось там кричав моїй мамці в кабінеті. Потім він вийшов і каже, так, госпіталізуємо, типу. Півроку мене просто лікували, бо мені не можна. У мене був такий стан, 43 кілограми важила. Мені не можна було нічого робити, бо я б не витримала просто. Пам'ятаю, ввечері перед операцією ми стояли з подругою, розмовляли. З дівчинкою, яка в мене в палаті була. І це була така якась, пам'ятаю, філософська розмова. В той момент я зрозуміла, що, типу, все, що не станеться, буде класно в будь-якому разі. В общем, мене повезли, поклали на стіл, пам'ятаю. Я посміхаюся. І реаніматор мені каже, ну все, типу, глазище, каже, в тебе красиве. Це останнє, що я почула. І я пам'ятаю таке все, і все. І потім вже наступний кадр, я відкриваю очі, лежу в кімнаті, все пікає там навколо мене і темнота. Операція просто цілий день йшла. І я вже вночі прокинулась. Мене лікар кормив з ложечки, пам'ятаю. Виявилося, що він дуже добрий. І вони з нас не взяли грошей. Шансів було так мало, що я навіть не планувала своє життя далі. Я просто, гуляла по Києву, дивилася, як пацани на сноубордах катаються, слухала музику, грала на гітарі і намагалась максимально отримати емоції від того часу, який в мене лишився. А потім я прокинулась вночі в реанімації після операції і зрозуміла, що я жива. І потім якось все пішло на поправку і мене виписали. Я пам'ятаю, як я стояла вийшла з лікарні, стояла на крильце і не могла зрозуміти, що мені робити далі. Тобто я не планувала так довго своє життя. Я всі ці роки робила вигляд, що в мене все добре. І це все вспливло тільки тоді, коли в 10 класі я вже потрапила в лікарню, і ця історія всплила. Всі бачили, що в мене там якийсь не такий одяг, як треба, що там... У мене були моменти, коли я зранку приходила в школу, вона в 7 ранку відчинялася, там працівники заходили, і я просто там в туалеті мила голову, бо вдома я зранку просипаюся, у мене такий слой льда у відрі, взагалі не варік. Вона якось викручувалась, і ніхто про це не знав. Підозрювали, що не все кльово, але що так не кльово, ніхто не знав. І тому всі були трошки в шокі. І пам'ятаю, я дуже розстроїлась, бо я не хотіла, щоб про це хтось знав. А потім зрозуміла, що... я боялася, що з мене будуть сміятися, і люди почнуть, мене зневажати за це. Але я просто потім зрозуміла, що насправді людям стало мене жаль, і це було ще хуже. Жалість – це останнє, що б я хотіла викликати у людей. Я вважаю, що з будь-якої ситуації можна вийти. З будь-якої, якщо ти захочеш. Я пам'ятаю, що я не могла співати, бо мені не вистачало дихання. Я ж привикла співати, в мене був дуже гучний голос, і, в принципі, дихалка нормальна в мене була. А потім я просто не могла зрозуміти, як мені тепер користуватися цим диханням, бо, не вистачає його. А потім щось я якось прийшла така розстроєна додому, почала так дуже голосно співати, і така, стоп, ага, так отак треба, оказується. Просто треба дихання, не туди, куди я раніше, а треба трошки по-іншому це все робити. І така запам'ятала це відчуття, і почала співати, і все. Потім вже вступила в училище культури, нікому про це не сказала, про свої штуки. Взагалі нікому про це не розказувала ніколи досі. Це реально та штука, яка постійно мене тягне назад. Тобто це штука, через яку я сумніваюся. Коли я вчилася в Ніжині, моя викладачка знала про це, і вона не давала мені якісь нагрузки. Вона зі мною займалася в щадящому режимі, а я не хотіла цього режиму. Я хотіла повноцінно займатися і
розвиватися постійно. Я не хотіла, щоб на мене дивились, типу, ну її не трогайте, ну її ми вгори не візьмемо, ну тобі, типу, туди не можна, ну в Каті там проблеми, типу, краще її син. Ну, я просто ніколи про це не говорила, щоб мене не вважали, що, типу, мене треба щадити там і не давати мені якісь навантажень зайвих, бо я не боюся навантажень. З мамою ти спілкуєшся? Дуже рідко, ми з нею дуже різні. Ну, тобто в нас навіть немає спільних тем. Нас всіх формують обставини. І ми їх не обираємо. Просто хтось виходить з цих обставин достойно, а хтось їх не витримує. І до цього треба ставитись з розумінням просто. Батько на зв'язок ніколи не виходив, тому я знала, що він десь там є. Мені показували фотографії, він був схожий на американського актора. Він реально був дуже красивий. І я з ним познайомилась в 17 років. Після першої операції. Я поїхала до нього, мене якраз виписали, мені було дуже погано, але я захотіла поїхати познайомитися з ними. Йому було байдуже, в принципі, як і мені. Я намагалась собі якось там розшевелити якісь почуття, бо це ж батько, я ж маю до нього щось відчувати. Але нічого, не сталося ніякої магії. І ми з ним майже не бачили за ці 2 тижні. В світі дуже багато добрих людей. Просто я завжди цього добра хотіла від своїх близьких. І я його не отримала. Я навпаки отримала якусь несправедливість, якесь повне непорозуміння, зневагу. А потім знайшла добро в інших людях. Зрозуміла, що неважливо, це все рідня, не рідня. Я зрозуміла, що я буду спілкуватися з тими, хто хоче спілкуватися зі мною. У мене псевдонім літературний, під яким я видаю свої пісні і пишу вірші Монокейт. Є 2 причини, чого Монокейт. Спочатку я вкладала сенс в тому, що я дійсно сама, а потім зрозуміла, що є ще один сенс. Да. Звичайно, мене оточують люди, я їх дуже люблю, вони класні. Не те, що я там, сама собі закрилась і така, я одна. Я люблю людей, вони постійно поруч зі мною, і це цікаві, прикольні особистості, я їх всіх дуже люблю, навіть не знаю, кого більше. Але все одно в мене немає відчуття, повного відчуття, що мене хтось може зрозуміти. Головне, щоб я всіх розуміла. Я намагаюся. Зараз я вчуся концентруватися на позитивних моментах і на хорошому, але все одно розумію, що негатив – це те, що на тебе впливає більше. Воно більше задіває чомусь. Навіть якщо тобі 10 людей скажуть, що ти класний, і одна людина скаже, що ти не дуже, то ти все одно будеш пам'ятати саме цю людину. Але я думаю, а якби в мене все було добре, пішла б і зараз була оперною співачкою. Взагалі, якби все було добре, все було б не так. Я вважаю, бо дуже багато людей хотіли нав'язати мені свою думку, хотіли з мене зробити когось там, кого вони там бачили в своїх уявах. А зараз я розумію, що ці всі штуки, вони просто прибрали можливість мені бути кимось іншим. І все це вело мене саме сюди, щоб я стала тим, ким я є. Дощ атакує згори, небо горить лініями напруг. Тобто, щоб я співала таким голосом, щоб я співала таку музику, щоб я писала такі тексти. Я так втомилась від гри, хто я тобі, мій випадковий друг. Це як якийсь сценарій фільму. Мені подобається він. Знаєш, я досі не та, і не така, як слід. Я не знаю, що буде далі, але в будь-якому разі буде цікаво. Але ти знову сам віриш мені і залишаєш слід. Ця дівчина з цим неймовірним вокалом буде представляти Україну цього року у Роттердамі. Це Go Away. Запам'ятайте їх і підтримуйте їх морально, наскільки зможете. Друзі, це був національний відбір
Євробачення 2020-го. Від України поїде Go A. Всім спасибі. Українська пісня буде лунати на головній сцені Європи. Твоє життя після нацвідбору минулого року змінилося? Так, воно змінилося з того моменту, як я переїхала в Київ. Переїзд він був вимушеною такою штукою, бо почалось дуже багато інтерв'ю, дуже багато роботи. Я зрозуміла, що якщо я буду їздити маршруткою кожного дня в Київ, то я просто не витримаю фізично. Як ви сприйняли новину про те, що конкурс скасовано? Ми такі подумали, ну нічого страшного, тепер у нас буде цілий рік, щоб підготуватися краще і навіть морально якось звикнути до думки, що ми будемо приймати в цьому участь. Написати пісню взагалі не проблема, але написати пісню для Євробачення – це не так-то легко, як здавалося мені в перші моменти, коли сказали, що напишете нову пісню. Я сказала, та взагалі не проблема. Я кожного дня там в мене якісь ідеї, але ж я просто не забула про те, які обставини змінились. Якщо раніше я там зранку в 10 ранку провела хор ветеранів, закрилась в себе в кабінеті і можу цілий день писати музику, це одне. А коли тобі постійно дзвонять, пишуть, постійно якісь журналісти щось від тебе хочуть, постійно якийсь тиск на тебе. І в такій ситуації дуже складно писати пісні, коли в тебе немає навіть банально моменту, коли ти можеш сісти і подумати про щось. Просто не було часу подумати. Я розуміла, що є Соловей, і нам далі треба продовжити працювати з фольклором, але треба зробити крок вперед. І в плані сенсу, і в плані музики. І я трошки загнала себе цим, бо я дуже довго шукала цей сенс, дуже довго. Фольклор, він така штука, з нею треба працювати дуже обережно. Бо дуже така тонка грань, ти можеш або в банальщину скотитися, або навпаки в якусь заморочену штуку. А треба було знайти цей баланс. «Шум» – це була наша найперша пісня. Я просто якось згадала, як ми їздили на фестивалі. Дуже хотілося концертів. І оце бажання виступати і співати для людей, воно якось, я почала уявляти в себе в голові, а як би я хотіла. Я зрозуміла, що через нацвідбір до нас є велика ймовірність, що тепер на наші концерти буде приходити більше людей. І я почала думати про те, як цих людей розважати. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочко на клиночку, сорочечко пряла. Бо ми постійно наших слухачів задіюємо. Вони постійно щось роблять з нами. Співають, танцюють, повторюють якісь рухи. Ми там обіймаємося, ми там транслюємо якісь такі прикольні ідеї зі сцени, щоб об'єднати якось людей. Бо люди справді дуже різні до нас приходять. На наших концертах вони знайомляться і ми їх якось об'єднуємо. І в цьому і є філософія якось того, що ми робимо. Я взагалі думала випустити альбом із українськими побутовими танцями, в основу українські народні танці, але не ці класичні гопак, типу ті, які вже перейшли в таку академічну більше манеру, а саме ці українські побутові танці, там ойра, те ж саме картопля. А потім я згадала, що був такий обряд шума. І подумала, це було б прикольно, якби взяти і в 21 столітті закрутити шума прямо на концерті і тим самим розказати людям, що існувала така штука. І потім якось ходила, виношувала цю ідею, прийшла до Тараса, кажу, Тарас, а наскільки реально взагалі в пісні змінити темп? Поступово. Він каже, в принципі, можна спробувати. І ми подумали, і я просто уявляла це в динаміці, тобто я уявляла, як люди спочатку розкачуються, потім вони починають танцювати швидше. Потім це перегра, яка в нас дуже цар-розгон, в цей момент ми мали закручувати шуми. І в момент, коли ми закручували шума, ми мали його потім швидко розкрутити. І це була якраз фінальні акорди нашої пісні. І якось це я собі в голові уявила, і
якось на цій динаміці ми написали цю пісню. Ми її написали, відклали і взагалі не думали її там ні на радіо, ні кліп на неї знімати. Ми просто вирішили зробити таку пісню для концертів чисто. А потім у нас почала писатися «Церковка». На горі церковка, на церковці маковка, на маковці ластовка, сидить вона висока. «Церковка» теж виникла спонтанно. Теж у мене був набросочок, акорди. Ми зробили першу частину, а я дуже люблю, коли в першому куплеті максимальний розвиток, потім приспів, а в другому куплеті ти добиваєш просто слухача і пояснюєш, до чого це вся історія була. Але мені було дуже скучно співати цілий подвійний уривок, однакову мелодії з однаковим ритмом. Я подумала, що прикольно було б пришвидшити в 2 рази. І теж ми спробували, і це так класно прозвучало. А на приспів ми вирішили взагалі віч-хаус зробити. Це один з моїх улюбленіших стилів музики. І я дуже давно хотіла, мені здається, фольк із ним дуже класно поєднується. В «Церковці» приспів дуже довго я не могла написати, бо в мене була емоція, але я не могла її оформити в слова, бо я не знала, що це саме. І потім, коли я вже оформила в слова, то я почала думати, а з якою емоцією я маю їх заспівати. І в якийсь момент я зрозуміла, що прикольно було б заспівати одразу 2 голоси. Один низький, такий холодний, він такий, наче змирився з тим, що все одно ти нічого не зміниш. Що з тобою відбувалося? Чому ти саме такими емоціями хотіла поділитись? У вересні я купила квитки і поїхала у Львівську область, знайшла там хату в селі. Мені треба було побути наодинці. Я провела там 5 днів і дуже багато чого зрозуміла. Я там написала взагалі цю пісню, саме приспів, бо я наче відчула якісь 2 свої сторони. От у мене одна сторона, з одного боку, я якось трошки розумію, що все одно якийсь такий буддизм з'явився в поведінці і в світосприйнятті, що все одно ти нічого не можеш змінити. Ти можеш спробувати, ти маєш намагатися, але будь готовий до того, що ти нічого не зміниш. А з іншого боку, оце намагання, якась така наївна дитина, вона досі в мені живе. І я на той момент якось відчула і зрозуміла відношення людей до себе. Просто мій досвід, мені здається, його ніхто не зможе зрозуміти, бо у кожного він свій. І я зрозуміла, що мені треба, по-перше, заспокоїтись, бо мене зачіпає будь-яка взагалі ситуація. Тобто мене дуже зачіпає несправедливість якась, мене дуже зачіпає якесь небажання людей зрозуміти один одного. А з іншого боку, я зрозуміла, що якщо я можу це відчувати, якщо я змогла це усвідомити, то, значить, можливо, треба пошукати способи, щоб якось людям про це натякнути, а може просто змиритись з цим і спробувати зробити все, що в моїх силах. Коли обрали «Шум», я дуже зраділа. Це було, по-перше, дуже велике здивування. І потім, коли ми вже закінчили конференцію, я така сіла, посиділа в тиші. І потім почала усвідомлювати, наскільки це круто. А в нашого Шома зелена шуба, дівки гуляли, шобу порвали, сійовію, сійовію, конопелички, сійовію, сійовію, зеленесеньки. Гей, номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо, сійовію.
Я зрозуміла, що буде багато проблем, що її треба там переробити, обрізати. І ці всі питання по тексту, по тому, що вона народна, адже ми взагалі не планували на неї, не ставили ніяких ставок з самого початку. Просто написали, відклали і все. Але зрозуміла, що вона настільки чесна, ця пісня, настільки ми її легко зробили, бо вона просто... вона будувалась на відчуттях без всякої відсилки, що як же нам удивити людей на Євробаченні. І я подумала, що, це класна історія. А ще співати про конопелечки на Євробаченні – це ж взагалі круто. Взагалі про конопелечки в українській народній творчості дуже багато пісень. Та навіть найбанальніша пісня, найпопулярніша «От Києва до Лубен сіяла конопель». Чомусь вона ні в кого не викликає ніяких питань. А тут випустили пісню, і у всіх почались питання, а що це за наркомани? Тобто конопля – це взагалі була культура в Україні, дуже важлива, аграрна. З неї робили мотузки, тканину, олію, все що завгодно. Тобто це була окрема культура, яка займала дуже важливу роль в житті наших предків. Просто що зараз цій рослині надається зовсім інше значення. І ця пісня дуже класно зрезонувала. Мені взагалі дуже подобається ця пісня, те, як вона впливає на суспільство. Ця пісня вона спрацювала на всіх. І причому спрацювала дуже гостро. Тобто є люди, які просто в захваті від неї, а є люди, яких вона настільки бісить, що вони не можуть тримати свій негатив в собі, і вони намагаються рознести його по всьому інтернету. Мені здається, мистецтво так і має працювати. Було б дуже сумно, якби ми просто виклали пісню, хтось би послухав, норм, і виключив. А так зараз несеться таке, і ти бачиш, що там чуваки зайшли, побачили, що пісня 4.20, і такі клас! Хтось почув там, конопелечки, наркомани. Хтось почув там шубу порвали, такі, що це за фігня. Хтось почув там український фольклор, фу, село, ми будемо Україну представляти як село. Так на минуточку. Український фольклор, він зберігся через те, що люди, які жили в селах, до них не так сильно дотягнулася рука Совєтського Союзу. І саме там зберігався фольклор. Чому ми зараз їздимо і збираємо його по селах? Тому що це єдине місце, де він зберігся. Бо ми знаємо з історії України, як знищувалася інтелігенція в містах, і наскільки було невигідно взагалі, щоб люди говорили українською мовою, наскільки потрібно було всіх зрівняти. І наслідки цього процесу ми досі можемо спостерігати його результати і те, як люди реагують на банальну пісню про конопелечки. Ти відчуваєш себе щасливою? Я до цього прагну. Але я вже близько. Щастя ж, воно ж, ти ж його не знайдеш десь в іншому місці. Воно, поки ти сам його в собі не знайдеш, воно тобі на голову не звалиться. Так само з нацвідбором. Якби я потрапила туди хоча б на півроку раніше, ніж той момент, коли я потрапила на нього, то в мене б нічого не вийшло. Я сумнівалася собі, я взагалі не знала, що робити. І це вже потім так сталося. Я собі якось так вирішила, що я не боюся програти. Я не боюся, якщо мене виженуть з житла. Я не боюся опинитися на вулиці. Я взагалі нічого не боюся. І через те, що я нічого не боюся, я концентруюся тільки на хорошому. Тобто я не думаю про те, а що ж буде, якщо ми не виграємо Євробачення? Значить, це не моя історія. Значить, треба йти і грати метал. Весняночка, весняночка, де ти зимувала, й осадочко на кленочку